Супер, тоді починаємо. Кльово, стільки людей, 47 чоловік. Ох, супер просто. Я навіть не очікував на таке онлайн, на таку онлайн присутність. Добре. Питон в науці. Так, Артур мене вже представив. Що на сьогодні за планом? Сьогодні ми, я хочу, ну, якось сконцентруватися на цілях, тобто, навіщо я цю роблю презентацію, та взагалі, про що це Python в науці. Потім ми трошки, я вас познайомлю зі своєю дисертацією, тобто, моєю науковою дослідницькою роботою. Трошки пройдемося по тим бібліотекам, які я використовував для мого дослідження. І, звісно ж, це буде як приклад так нетривіального використання та якихось таких налаштувань по перформансу, щоб це все гарно працювало та швидко. Оця вся наука за допомогою Python. Ну і наостанок ваші запитання з приводу цього топіку. Йдемо далі, поїхали. Цілі. Ну, перша і найголовніша ціль, тобто я дуже захоплююсь наукою, я програмую на Python більш 10 років, і це все комерційний досвід. І ну, мені дуже було цікаво, 4 роки тому я поступив в аспірантуру, і мені дуже було цікаво застосувати мої знання в Python, в науці, подивитися, як він працює з нею, чи ну, варто тих зусиль розібратися з усім та використовувати його на постійній основі там, для якихось моделей, для якихось досліджень, наукових статей. Та інше. Ну і таке негативний досвід у мене був як зі стандартним листом, пакетом, да, таких от математичних програм, які пропонував мені вуз, пропонували інші дослідники. Тобто я використовував MATLAB, я використовував математику, там інші такі математичні пакети, ну, крім головного болю та якихось шалених нервів, вони в мені нічого не викликали. І я реально замахався вже якось в них розбиратися, кастомізувати, налаштовувати. Яку б модель я не брав, це якісь були пляски з бубном, і ну, мені реально вже надоїло використовувати ці пакети. Я як щиро дякую і з дуже великою шаною та повагою відношусь до тих розробників та і взагалі до ком'юніті, яке ну, належить до таких от суто математичних програм. Але для мене, ну суто для мене, це ну, було ну, дуже незручно. І сама документація, форуми, ну, таке. Я дуже звик до Python, до таких більш-менш фрівольних так, диспутів, прикладів. Ну, ком'юніті набагато ширше і набагато легше, хоч і, може, з якимось там втратами перформансу, але можна розібратися в Python для науки і в принципі, успішно його використовувати. Тому це така от головна ціль. Поїхали далі. Ну і не знаю, як у вас, я взагалі, коли розбираю якусь бібліотеку на Python, це якісь примітивні туторіали, якісь приклади там на Stack Overflow, там може як на якісь форумах, але коли ну, є складна задача, і не тільки науці, це стосується не тільки науки, то, ну, по прикладам, які даються в документації, ну, дуже важко побудувати там і вирішити ту задачу, яку ти хочеш вирішити за допомогою цієї бібліотеки. Я не кажу, що це для кожної бібліотеки, ну, таке правило можна застосувати, але зазвичай,
Docs always show less than you need. Для мене це такий, для мене завжди таке правило, коли я розбираю нову бібліотеку, і от коли я вивчав оці от прикладні пакети застосування там математичних моделей, так, в Питоні, то я також зіткнувся от з такою проблемою. Тому я хочу якось на більш складному прикладі, бо ну я вважаю, що моя модель дисертаційна такий нетривіальний випадок, на більш складному прикладі показати, як працюють ці пакети, щоб яку для того, щоб якщо комусь когось зацікавиться, він міг використовувати мої приклади так для своїх подальших досліджень. І останнє, це взагалі я цю презентацію готував як таку відкриту для питань. Вона не виштурно, не вимуштрувана така, там, вона не ідеальна. Я буду говорити дуже якісь такі провокаційні так висновки, щоб мотивувати вас на такий живий диспут. І ну, для мене це краще так помилки та живий диспут, ніж якась ідеальна презентація, після якої не буде жодного питання. Ось такі три цілі у мене сьогодні, на сьогодні для вас. Ну, поїхали далі. Моє наукове дослідження. Взагалі, сама тема дисертаційного дослідження звучить як формування регіональної економічної політики на основі технологічних та організаційних інновацій. Ну, це суто такі вимоги для економічного дослідження. А взагалі, якщо так бути простим, як навчаюсь на економічній кібернетиці, це такий мікс економіки, математики та програмування. І як центром мого дослідження, таким ядром буде, звичайно ж, математична модель, яка ну, запрограмована. Мій вибір був на Python запрограмувати її. Тому сама модель, вона називається «Переозброєння трисекторної економіки». Ну, так, щоб вам було простіше це зрозуміти, наприклад, ми візьмемо нашу Київську область, Київський регіон, і в нього суто умовно його можна поділити на три сектори. Це як ресурсодобувний, промисловий та сфера послуг. І от ці такі абстрактні три сектори взаємодіють між собою, тобто якийсь сектор поставляє ресурси, якийсь сектор поставляє вже взагалі кінцеві послуги, якісь засоби виробництва. І в кожному секторі, звичайно, трудяться наші люди, в нього є якісь коефіцієнти виробництва і об'єми виробництва, так, це вимірається або в грошах, або там в якихось інших ресурсних одиницях. Оце страхіття, це взагалі от така схема моєї математичної моделі. Якщо хочете, можете вникати, я вам дуже-дуже просто зараз спробую це пояснити. Взагалі в економіці є дуже-дуже проста функція, вона була ще створена ну, суто емпіричним методом наприкінці 20-х років 20-го століття американцями. І це була виробнича функція. Виробнича функція, її, ну, вона, в неї дуже проста ціль. У нас є капітал і у нас є люди. І коли ми перемножуємо капітал на людей, ми отримаємо, коли люди взаємодіють з капіталом та засобами виробництва, вони створюють якийсь об'єм кінцевого продукту. І ось ця така формулка, де ви бачите, x дорівнює якась у нас функція, там виробничі функції бувають різні, ми не будемо дуже заглиблюватися до специфіки, але є в цій функції два параметри – це капітал та люди.
і в залежності від цих двох параметрів буде у нас якийсь результат, тобто об'єм нашого виробництва. В динаміці це виглядає, як у нас є ще якийсь мю, це як наш капітал має якийсь знос, плюс ми постійно вливаємо інвестиції. І це такий, як, не знаю, ну можна назвати це якийсь циркуляр. Тобто у нас перший сектор, це який сектор, який надає усій економіці ресурси, це добувний сектор. З нього в усі інші сектори у нас йдуть ресурси, тобто з об'єму нашого виробництва, ця така стрілочка, вона розподіляється до другого та до першого секторів. Тобто це ресурси, які будуть використовувати сектори у своєму власному виробництві. Плюс, наприклад, перший сектор, там про кінцевий продукт, це засоби виробництва, і він має можливість розподіляти додаткові інвестиції між іншими секторами. Тобто один дає ресурси, інший дає інвестиції, а третій – це як сфера послуг, це як, ну, таке, щоб ми не померли з голоду, ну, так, грубо говорячи. І отака остання формулка – це у нас, коли наш природний приріст робочої сили, така логістична функція вона називається, і от за якоюсь пропорцією робоча сила розподіляється між секторами. Хтось працює у нас в сфері послуг, хтось в сфері ресурсодобувній, а хтось у промисловості. Ось така схемка моєї моделі. Ну, не моєї моделі, це модель типова, вона ще була знайдена, сформульована ще наприкінці 80-х років. Я її трошки модифікував для суто для Київської області та даних і параметрів, які є в нашому регіоні. Ось ця штука записується математично так. Взагалі, це таке динамічне рівняння, і економічна кібернетика – один із таких дуже серйозних інструментів, які застосовуються в ній, це оптимальне керування. Тобто всі моделі, ну не всі моделі, а такі найбільш складні, будуються за допомогою системи диференційних рівнянь, і в цю систему диференційних рівнянь вкладається такий так званий вектор керування. І завдяки цьому вектору керування, в принципі, ми якось там будуємо нашу політику регіону, так, ну і можемо прогнозувати якісь результати при цьому керуванні. Мета цієї моделі, тобто переозброїти регіон, тобто у нас є стара економіка, є нова економіка, і ми хочемо запустити якесь модернізоване виробництво, не припиняючи при цьому старе. Тобто це такий процес smooth, так? Повинен бути не різкий, без фанатизму, поступово переходити зі старих рельс на нові у кожному секторі економіки. Ось така задача складна, і так вона описується математично. І є такий, керуємо ми інвестиціями, тобто вектор керування – це отака от штука, вона тут математично так позначена буковками S і, ну, в цій, і тета. Тета – це таке вектор керування трудовими ресурсами, тобто ми ще будемо намагатися мотивувати людей, я буду намагатися заохочувати там в своєму плані регіональної політиці, заохочувати людей іти у ті сектори економіки, які потрібно зараз, ну, в
певний час розвивати та вкладати туди зусилля. Так виглядає динамічна модель. Звичайно, в економіці є свої обмеження і, звичайно, є цільова функція. Тобто там за якийсь час мінімальний переозброїти нашу економіку. При цьому є якісь обмеження, тобто у нас там, ми не можемо там сферу послуг, там її виробництво знизити менш ніж якусь константу, тобто людям не буде чого їсти. Типове рішення цієї задачі – це дискретизація, є таке метод кінцевих різниць, і він, як диференціальне рівняння, воно аналітично не вирішується, воно вирішується тільки чисельними методами, і один із чисельних методів – це у нас метод кінцевих різниць. Тобто ми розбиваємо нашу систему диференційних рівнянь на от таку от дискретну модель, яку вже можна запрограмувати. Сам етап у нас складається з двох частин. Перший етап – це у нас як акумуляція наших інвестицій, так, заощаджень. І потім, коли ми це закумулюємо, ми вже будемо паралельно модернізувати кожен сектор економіки. Ось так воно виглядає. І тепер переходимо суто до бібліотек. Я трошки дуже-дуже брифлі познайомлю вас з кожною бібліотекою, якою користувався, для програмування тієї моделі, що я вам показав на попередньому слайді. Основна бібліотека для цього була Sympy. В неї є такий центр, так, ядро – це от комп'ютерна алгебра, так, Computer Algebra System. І ключовим таким, ну, щоб не йти по документації всій цій бібліотеці, ключовим поняттям та тим, чим я користувався і ви будете користуватися, якщо вас це зацікавить, це символи. Тобто це символьне обчислення різних формул. Ну, це така мрія першокурсників на вишматі, коли, ну, якщо б я знав, я б теж, напевно, використовував, що можна було б усі ці диференціальні рівняння, інтеграли, визначені інтеграли, забивати в Python за допомогою таких от символів. І, в принципі, ця бібліотека за допомогою цього процесору може обчислювати аналітичні, ну, не будь-які, але типові, стандартні, які даються у вузі, стандартні диференційні, диференційні рівняння, інтеграли та навіть ліміти. Як це використовується? Тобто це у нас об'єкт-символ, звичайно. І ми можемо за допомогою цих символів складати якусь математичну формулу. Тобто там квадрат суми, і цей квадрат суми навіть ця бібліотека може аналітично розгорнути. Тобто квадрат суми у нас буде виглядати от таким чином. Це він робить сам автоматично. Це такий самий-самий примітивний приклад, але, ну, ця бібліотека може набагато більше. І найголовніше, ми можемо застосовувати якісь, крім аналітичних, чисельні вирази, так, для пошуку якихось результатів за допомогою наших моделей. Ну, тут модель дуже проста, це тільки квадрат суми, і підставляючи один або два одразу параметри для наших x-ігреків, ми можемо отримати результат. Тобто, якщо підсумувати, то Sympy – це така бібліотека, яка допомагає нам символьно записати будь-яку модель, яку ми хочемо обчислити, дослідити. Вона її може спростити, вона може її чисельно може знайти чисельне рішення, може обчислити наші інтеграли, ліміти, вирішувати різноманітні
матричні операції і багато-багато чого іншого. І все це за допомогою символів. Йдемо далі. NumPy. Ну, це, напевно, найвідоміша бібліотека Python для математичних обчислень. Тобто в її основі теж не будемо дуже багато приділяти основній документації часу. В її основі лежить таке поняття, як вектор. І зрозумівши, що таке вектор, як його створити, можна багато чого зробити за допомогою цієї бібліотеки. Тобто там працюють з векторами. Усі математичні дослідження, всі операції, всі моделі, базою для усіх цих виразів та коду буде об'єкт вектор. Ось приклад вектору, тобто тут у нас вектор 3 на 5, який там має свою форму, має свій ранг, і, звичайно, потім цим об'єктом можна буде робити різні математичні операції. Далі, і останнє, на чому я хотів зупинитися в плані такого теоретичного початку, це обчислення з плаваючою комою. Для мене, ну, взагалі, мені було дуже соромно, тому що, ну, досвіду у мене в Python багато, але, ну, так концентровано я ніколи не займався такими високоточними обчисленнями, математичними обчисленнями. І коли я почав програмувати свою модель дисертаційну, я трошки, ну, підзавис, напевно, на годинку, на дві, бо в мене нічого не працювало, хоча сама модель була запрограмована вірно, і, в принципі, код, ну, був ідеальний на той час, але модель не працювала, результату не давало, я не міг зрозуміти до відладки, що взагалі коїться, чому воно не працює. А проблема була дуже тривіальна. Я думаю, що багато хто про це чув, може, також набив шишки, як і я. Тобто у нас тип взагалі float, так, от з плаваючою комою, він у нас, звичайно, зберігається у двозначній, так, системі числення. І от число 1/10 взагалі Python вам відпринтить 1/10, але в пам'яті воно зберігається ось так от. І, в принципі, взагалом на багатьох системах та процесорах оця от штука, вона має таку форму. Тобто число 1/10, наприклад, воно записується в пам'яті комп'ютера ось у такому вигляді. І, звичайно, коли у нас записуються в такому вигляді наші числа з плаваючою комою, у нас трапляється отакий от колапс. Тобто 1/10 плюс 1/10 плюс 1/10 не дорівнює 3/10. І в мене був якийсь ступор, я потім з нього швидко вийшов. І взагалі, коли ви користуєтеся об'єктами з плаваючою комою в Python і, зазвичай, при дослідженні якихось математичних, так, застосовуючи математику, то float і дорівнює – це несумісні речі. Це повинен бути якийсь діапазон або дуже таке ретельне та бережливе застосування оцих от бібліотек NumPy, SumPy при порівнянні результатів з плаваючою комою.
Поїхали далі. І нетривіальне використання. Можна быстренький вопрос, если... Так. Ты говоришь, float не подходит. А если использовать пайтоновский decimal, тоже такие проблемы будут? Или его нельзя использовать? Я спочатку теж хотів використовувати decimal, а там просто можна замахатися, бо, в принципі, жодна бібліотека, використовується Python-ом, так, в математичних дослідженнях, у нас decimal не працює. І це якийсь, ти, в принципі, повинен там написати якийсь свій екстеншн, щоб воно було з decimal. І, там дуже багато таких от, я не знаю, дуже зайвих дій, так, щоб працювати з decimal. Теоретично це можливо. Це реально можливо працювати з decimal, але воно того не варте. Я тобі сразу скажу, воно того не варте. Тобі не потрібна, тобі не потрібна така точність в твоїх результатах. Тобто тобі потрібно там, наприклад, для флота, я просто сказав, мені для економіки це що таке? Це у нас там, гроші плюс копійки, так? Тобто мені більш ніж одна сота, мені взагалі не потрібна тої точність. І я просто там вказав у цьому діапазоні, якщо мій результат попадає в цей діапазон, то це у мене як виконується якась умова. І я більш не болів. Понял, спасибо. Так, будь ласка. Можна ще один вопрос? Так. А раунд як при этом работает? Раунд, в принципі, він так і працює, як і потрібно. Я раунд використовував при Zero Division, мені треба було якісь операції робити, але, знову ж таки, якщо в тебе, у мене модель, я потім покажу, раунд це такий, для мене це такий performance leakage, так, коли ти будеш кожну цифру раундити для порівняння, при цьому у тебе мільйон цих порівнянь, це не дуже useful. Таке. Додаткова операція, але так, раунд працює. Якщо в тебе небагато обчислень, ти можеш його юзати в своїх дослідженнях. Я відповів на питання? Є ще одне небольше. А насчет перформанса, что будет, если левую и правую часть равенства, получается, умножить просто на какое-то число, допустим, на 100, и как инт использовать? Це ж знову ж таки, ти будеш, як тобі сказати, це в принципі, це твій буде ручний раунд. Ти або юзаєш нативний раунд, або ти починаєш там відкидати, домножати на якесь велике так ціле число і відкидати після коми там якісь певну кількість знаків. Це ж те ж саме буде. Але тільки власноруч ти будеш робити це. Кроме відсутствия перевода обратно в флот. А так то да. Так, десь так. Так, є ще питання? Тоді поїхали далі. Оце був прикол. Я дуже люблю Yield-и, так, я дуже люблю генератори в Python, це дуже крута штука. Я, чесно говорячи, я теж на хвилинку впав в ступор, бо я реально був здивований, що немає ренджів для флоту. Тобто немає якогось такого стандартного так синтаксису, щоб згенерувати такий простецький рендж, так, флот значень з якимось степом не цілим. Це був взагалі капець. Я думаю, як так? Це ж неможливо. Коротше, я написав свій, потім я знайшов таку ж саму штуку в NumPy,
у них є line space, тобто ти задаєш початкове та кінцеве значення, задаєш кількість значень, які ти хочеш згенерувати, і він тобі бахає такий от generic. Ну, ні, я не впевнений, що це generic, але бахає таку послідовність. Ну, тому що я був не впевнений, я бахнув свій generic, і на line space я використовував трошки менше, ніж свою функцію. І альтернатива, якщо там, ну, якого комусь не до вподоби задавати перше та останнє значення. Навіть ні. Там, ну, можна робити так, arrange, задаючи ще, ну, тобто не кількість значень, так, що ми хочемо побачити від 0 до 1, 11 наших значень, а коли ми просто задаємо range, задаємо step, так? Тобто тут можна задати 0.05, і це буде у нас вже 20, там 0.025, це буде ще більше. Ось така штука. Для мене було це таким сюрпризом невеличким. Поїхали далі. Друге таке нетривіальне використання взагалі бібліотек наукових, NumPy, Sympy, це дуже круто, там, писати формули, зберігати їх десь якісь в змінні. Але, наприклад, в мене моя модель дискретна, от ви бачили її в загальному вигляді, якщо її розгорнути, тобто там розгортається в таку так звану дискретну сітку ця от модель кінцево-різницевої схеми. І там десь порядка, ну, не менш 200 формул дискретних. І, ну, створювати для кожної формули символьний запис і якось пам'ятати про них, я реально замахався, тобто я десь створив власноруч 50, потім, ну, я шукав там кожну з 50 цих формул, цих значень, і кінцевим результатом було то, що я просто створив дикт і вже як в форматі, да, напрацювання там, як Python працює зі стрінгом, я почав формувати усі свої зміни в диктах. Ну, і не тільки зміни, та умови, так, restriction також. Тобто все запхав дикти і за допомогою string-формату. І ось про цю от дискретизацію, про цю от форму, взагалі кінцева різницева схема, не дуже так замислюйтесь над цим дебаг-вікном. Я суто вам для прикладу показую, тобто, ну, кількість цих формул там досягає 200, чим дрібніша сітка дискретна, тим більше цих формул, але основний прикол в тому, що у вас є якісь початкові значення, і на базі цих початкових значень там формулюється подальша сітка. І там, ну, наприклад, на першому кроці у нас там є наші початкові значення плюс наші там символи, так, які ми створили і якими ми суто будемо керувати. Тобто нам потрібно знайти вектор керування. Це мета оптимального керування в економіці, в кібернетиці. Тобто ми повинні знайти для кожного кроку значення нашого вектору керування. Ну, він так от символьно визначається, і там чим більше кроків, тим ця формула буде розгорнутіша, буде більш символів, бо кожен слідуючий крок включає в себе попередній. Якось так. І тому писати це, просто заносити це в зміни звичайні в Python, ну, це дуже громістко, це незрозуміло, я дуже багато, ну, так, губився в своєму коді, ну, і потім я просто взяв там пару циклів, взяв дикт, стрінг-формат, і все пішло.
И вот эти вот 200 формул я там загрунув там в пару, ну не в пару, в декілька десятків циклів. І цього було достатньо, щоб взагалі не загубитися в коді і працювати далі з дискретною моделлю. Йдемо далі. Така от, я не знаю, як на українській я спробую це сказати, лямбдифікація наших виразів, рівнянь та умов. Що це таке? На попередньому слайді я там, коли показував вам SumPy, тобто там можна було в нашу формулу підставити якісь конкретні значення. І нам у цьому допомагала функція substitution. Коротко вона називається subs. Але для мене був такий невеличкий сюрприз, коли я почав робити substitution в мої вирази знайденого вектору керувань, або до того, як я його намагався знайти, тобто я робив якийсь перебір, так, варіантів, і обчислювалось воно в мене дуже довго. Тобто я навіть хотів знову вивчити MATLAB, спробувати ще раз, бо ну реально, ну там 3-4 години я чекав, там, щоб він хоч пару тисяч кроків зробив по моїй дискретній моделі та щось, якусь частку вектора знайшов. У мене вже був такий відчай, я почав шукати, ну щось таке, ну може бути так, щоб такий перформанс був у SumPy, та і взагалі, ну нафіга ця бібліотека, якщо настільки довго все обчислюється. І я такий знайшов, тобто є такий стандартний, ну не стандартний, але засоб лямбдифікації ваших виразів, формул. Ну, там, ну, дуже так грубо кажучи, це так, як така прекомпіляція вашої формули, так, ну, взагалі, ну, Python все інтерпретує, але все ж таки у нас є інтерпретатор, і над інтерпретатором у нас є ще символьний процесор, так, і ось це, ну, взагалі, дуже робить все повільніше, і тому от для цього от такого символьного процесу була створена така функція лямбдифікації, тобто от цю символьну формулу перетворювала в лямбда-вираз. І вже лямбда-вирази можна було підставляти якісь значення, і очислювались вони, ну у мене був десь 10x. 10x, 5 чи 10x перформансу, коли я почав такі штуки робити замість substitution. Хоча, ну, суто за синтаксисом, вони там дуже і громіздкістю коду, вони не мали ніякої різниці, що так, що так. Так, NumPy, так, воно конвертує expression SumPy в функцію і дає нам набагато швидший засіб чисельного обчислення. Далі. X replace. Коли в мене взагалі, от чого я ще відмовився від MATLAB, бо і в нього є якісь такі обмеження. Я знаю, що в принципі, ну, якщо багато досвіду з цією бібліотекою, то можна якось їх обійти. У мене був такий принциповий момент, мій вектор керування, коли я його дискретизував, так, там, щоб мені знайти, як же ж мені керувати цим переозброєнням, він складав десь, ну, порядка 100-150 параметрів. Тобто це вектор, ну, представте собі, у мене є вектор, в якому 150 значень, тобто 150 елементів, ну це масив. І треба зробити, ну не повний, але десь близько до повного перебору, тобто вам потрібно підібрати 150 параметрів, які задовільняли би усім умовам і задовільняли мінімальний
мінімальному значенню цільової функції. І тоді, коли я намагався впихнути оцей вектор 150 параметрів в функцію MATLAB, ну, вона просто вирубалася в мене. Таке ж саме в мене трапилося на Python, але на Python я зміг цей вектор розбити на декілька частин. Тобто я шукав поетапно свій вектор, тобто десь в мене виходило по 25 параметрів за один пошук я ж робив, і в мене все ж таки вдалося знайти його. І для такого пошуку треба, мені дуже знадобилося мати якісь проміжні результати. Одне діло, коли у вас там вектор може обчислитися, тобто ви запхнули його в якусь математичну функцію, вона вам там все порахувала і видала результат. Це круто. Але коли ви пхаєте свій вектор в цю таку математичну функцію і вона зависає, то треба щось робити. І от у мене був такий прийом. Я робив такі часткові вектори, зберігав проміжні результати, і потім на базі проміжних результатів продовжував пошук. І в цьому мені допомогла така функція xReplace. Тобто я знайшов якісь результати, значення, і підставив їх ті формули, які я згенерував для своєї моделі. Ну, не тільки формули, а й обмеження, тобто в мене були і equation, і condition. Тобто це у нас міняє наші об'єкти, так, на якісь певні значення. І останнє – це векторизація та обгортка для наших, ну я так в лапках написав, наших наукових функцій. Наукові функції, тобто це певні такі алгоритми, які в принципі і шукають там, і знаходять, ну на моєму випадку це вектор оптимального керування. Ну, я тут не велосипед не знаходив для себе, я користувався тими алгоритмами, які були ще написані, там, я не знаю, 20 років тому, переведені на Python, там, скомпільовані там, за допомогою C, вони протестовані, я вже не знаю, мільйони разів, і тому насамперед, ну, мій погляд такий, що зараз в науці це просто сформувати початкові дані, якось їх відформатувати правильно і запхати от такі от наукові функції і отримати свій результат. Ну і ще зрозуміти цей результат, інтерпретувати його, зробити висновки та пояснити для замовника, так? В моєму випадку для держслужбовців. І у мене був останній крок, незважаючи на те, що я там все поробив, всі формули, там знаходив початкові дані, знайшов початковий вектор. Я не міг запхати свої результати, так, та початкові дані, та початкові формули у цю от функцію наукову, яка б мені шукала оптимальний результат мій. І тоді, ну, десь, ну, багато часу я на це потратив, витратив. Я знайшов такий лайфхак, тобто багато таких от science function, вони приймають в себе NumPy вектори. І видають результати в NumPy векторах. Для них суто дуже там принципово, щоб результат проміжний чи не, чи кінцевий видавався в за допомогою NumPy array об'єкту. І ну, дякувати Богу, що тут, ну, така вона була обгортка дуже-дуже примітивна, але вона спрацювала. І коли я вже передав через цю обгортку в Science Function свої дані, то там все запрацювало. Ну, виглядало це дуже так теж тривіально. Тобто у мене був там condition list.
спочатку я зробив, от як на попередньому кроці я розповідав, fixed place, і після цього обгорнув мої умови та різні еквейшени через оцю функцію. Зберіг список умов. Вони були різні, чи це було або строго дорівнює, або це менше або більше дорівнює. І все це було зроблено тільки ось заради цього виразу. Тобто, щоб запихнути цю функцію fin, fmin, slsqp для обчислення, для пошуку оптимального вектору керування, мені потрібно було от таку дискретну сітку, от такі дікти, ренжі, реплейси, обгортки, щоб повертало NumPy array, переформатування, трансформування моїх цих умов, там equal condition, більш greater than equal condition, так, щоб сформувати оці от списки, так, і от запхати оцю функцію, яка потім би знайшла, ну і вона знаходить мій мінімальний вектор цільової функції, тобто, нагадаю, в мене була мета зробити переозброєння за мінімальний термін, за мінімальний час. Плюс використовуючи там, ну, тобто, щоб там ми не вийшли за якусь межу в виробництві сфери послуг, тобто там, щоб їжа була у людей. Що робить ця функція? Вона мінімізує так вектор керування, і це називається sequential least square programming, квадратичне програмування. Все. Питання.